Шайбочку на солідол мели, щоб вона падала. Потім от, шестерня йде, шайбочка шестерня. Храповичок кладемо отаку в це положення. Болт відкручуємо, храповичок кладемо в ту сторону. Потім будемо його натягати. Так і збираємо от кришки. Завозимо храповичок на шліци. Все. О. Пружина прижимає. Пальчиком притримуємо і кладемо. Ну, солідол обов'язково намастити, щоб шайба не падала. Так, плоскогубчики. Треба було найбільше притримати, ну, трохи впало вже. Все. Кришка пристала. Ловимо на 2 болти. Желательно промастити, щоб не було потечки масла. На 2 болтики ловимо. Да, тёрка. Навхрест її мели, кришка пристава, кладемо лапку. Лапку поклали. Так, свічку відкрутимо. Тепер закручуємо болт. Фіксуємо храповичок. От він впирає, ще чуть-чуть треба. Якраз впирає в це. Ключка треба на 17. Плінтуємо. Лапка де тут впирає. Воно так вийшло. Так, тепер перевіряємо. Зв'язочка тут не годяща, кладу свою. Різьба тут теж погана, гайка урвана. Тут було закручено на блошку строїтельні. Зв'язочку кладемо. Кладу я гайки такі з лівою різьбою дефіцит. От вони підходять з москвичовських тягів, наконечників. Тут я вже забрав цю гайку. Гайки немає, я не міг знайти. То я зроблю таким макаром. Возьму
ця трубка, втулочка. Ту трубку з лівою різьбою. Ось склали мотор. Почти все готове. Карбюратор, правда, треба почистити і попробуємо завести на місці, якщо вдасться. Все. Так, пішло? Да. Так, перше дергали, злетів дріт цей. Я крепко цього не люблю, коли воно злітає. Що тут нахімічено? Я тако постійно везде на всіх мотоциклах у себе поробив. І дуже удобно, і надіжно. Ковпачки кладу, може ковпачок не робити і так вимучити, що не знаєш до чого братися. Твердий. Да, дріт твердий.